Вікторія з українського гурту «На ангели» отримала довгоочікувану пропозицію від свого коханого Івана Стрижакова і вже в повному обсязі йде підготовка до весілля. Радісною подією Віка поділилась на своїй сторінці в Instagram. Те, чого ви так чекаєте, завжди відбувається саме в той момент, коли свідомість відпускає це, написала співачка. Юрій Горбунов та Катя Осача ось-ось офіційно оформлять свої стосунки. Пара вже кілька разів засвітила свої відносини за допомогою соціальних мереж. На знімку в Instagram, де Юрій Горбунов позує в компанії своїх не менш знаменитих колег по театру, можна чітко розгледіти обручку на безіменному пальці лівої руки шоумена. Також обручку засвітила в своєму Instagram і вагітна Катя Осача. 47-річна співачка Кайлі Міног і 27-річний актор Джошуа Зосе зібралися одружитися. Їхні стосунки розвиваються досить стрімко. Вони разом усього кілька місяців, але, схоже, це не перешкода для офіційного оформлення відносин. Актриса Єва Лангорія отримала третю пропозицію руки і серця від Хосе Антоніо Бастона, президента найбільшого у світі іспаномовного медіахолдингу. Під час відпочинку з коханим в Дубаї Єва опублікувала фотографію, де на її безіменному пальці обручка. Але тільки на цей раз актриса особисто оголосила про цю радісну подію. Відзначимо, що Єва вже підбирає весільну сукню у подруги Вікторії Бекхем. Отже, рік 2017 – обіцяє бути багатим на зоряні весілля.